греху. Милосердность Божия, якая оправдывает свою целовую. Милосердность Божия, якая стумить из ранов Христова. Милосердность Божия, якая свободит сердце Иисуса. Милосердность Божия, якая дает нам найчастейшую Панну Марию, мать милосердности. Милосердность Божия, объявление таинства Божия. Милосердность Божия, установление повсюду Престола. Милосердность Божия, установление святых сакраментов. Милосердность Божия, у сакраменте просто покаяния. Милосердность Божия, у сакраменте алтаря и святарства. Милосердность Божия, у покреплении нас до святой веры. Милосердность Божия, у наверстании грешников. Милосердность Божия, у свершении справедливости. Милосердность Божия, в восстановлении праведников. Милосердность Божия, далеко для города Черкич. Милосердность Божия, свершение измученных сердцев. Милосердность Божия, надежда для тех, кто восхочет. Милосердность Божия, кайство дорогущих семью, завсёды их шумны. Милосердность Божия, что перекрывает нас ласками. Милосердность Божия, упокой помирающих. Милосердность Божия, небесная роскошь избавления. Милосердность Божия, свобода пророков и мужецов. Милосердность Божия, корону щит света. Милосердность Божия, невычерпная хранится судов. Баранку Божию, який приявізний Божий, милосердность откупляє светлого грехи. Баранку Божию, який милосердный дух на себе за нас подчас скорбной святой мши. Баранку Божию, який спасонки милосердность отпускай грехи наши. Милосердность Божия, подобно его справу. Милосердность вами прославляет. Молимся, Боже, милосердность Твоя безмежная, и ласкав велика себе солнце, дай на нас ласкавым, но мацуй нашу надеянную милосердность Твою, как мы николи, мало в самых тяжких упробований, некогда давали все роскоши, не за все держались из Твоей любви, и сама милосердность, распада наша Иисуса Христа, благодаря милосердности, який с Тобой и Духом Святым, указываем нам милосердность на веки. Аминь.
Ducha Świętego. Pan z wami. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на Святої Мши в неділю, День Панський. Причем сегодня в час литургии представлять доброго Бога, дяковать Ему за то, что дає нам силы каждый день переживать з вірою наше життя. З вірою, яка дає сенс всім подіям нашого життя, тим радісним, щасливим, але так само віра дає сенс сумним подіям, тож часом тяжким подіям нашого життя. Просим доброго Бога, щоб помацував нас у вірі, щоб благословив все те, що, з чим приходимо, що в наших серцях вельми глибоко застіваємо, і дав нам силу змагатися з грехом і в щоденності переживати своє життя справді з вірою. На початку этой святой мши перепросим доброго Бога за наши грехи, как мы годно спали на святейшую Ахтену. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятванием. Моя вина, моя вина, моя и великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Хай змилується над нами Бог Всемогутно, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, А на землі спокой, людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владарю небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, я Тебя грешно себе храни свету, смилуйся над нами. Я Тебя грешно себе храни свету, прими моление наше, яки сядешь праворушайца, смилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Святую Мшу целебруем дальше у всей нашей парафии.
Боже наш Ojcze, Ty u litości i miłosierności najbольш проявляешь свою всемогутно. Спасывай нам завсёды Твою ласку, как бы досконалое христианское життя на землі досягнули обіцяного щастя у небі. Праз Пана наша, Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог, праз усе веки вечные. Читання книги Лічбо. У тыя дні сышоў пан у воблаку і гаварыў з Маісеем. Узяў ад духа, які быў на ім, і даў 70 старэйшынам. Калі спачыў на іх дух, сталі прарочыць, але потым перасталі. Двое ж мужчын засталося ў лагеры, імя аднаго Элдад, а другога Медад. І на іх сышоў дух, бо і яны былі запісаныя, толькі не прыйшлі ў шацёр, і прарочылі яны ў лагеры. Тады прыбег юнак і паведаміў Маісею: Элдад і Медад прарочаць у лагеры. У адказ Езус, сын Навіна, слуга Маісея ад маладосці сваёй, сказаў: Маісей, пане мой, забарані ім. Але Маісей сказаў: ці не раўнуеш ты з-за мяне? О, каб усе ў народзе пана Учаны імі, у іх захаванні вялікая ўзнагарода. Хто зразумее свае памылкі, ад укрытых памылак ачысці мяне. Заканы Пана справедливыя, і радуюць серцем. Ад ганарліўцаў барані слугу свайго, каб не панавалі яны надо мною. Тады я буду беззаганны і вольны ад вялікай правіны. Заканы Пана справедливыя, і радуюць серцем. Читание послания святого апостола Якова. Ну а теперь вы, богатые, заплачьте и заголосите над вашими несчастьями, что приходит до вас. Богатье ваше сгнило, и вопротку вашу поточила моль. Золото ваше из сребра поржавело, и ржавец засвечит супроть вас, и здесь тело ваши, як огонь. Вы собрали скарб у опошние дни. Вось клич оплата, якою ви затримали працівникам, що жалі пльотки ваші, і кришняцов дійшов до вушей пана могутцю. Ви жили на землі в розпусті і розкоші. Ви наситили серце ваше у день зарезу. Ви осудили і забили справедливого, і он не сопротивлявся вам. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Слава
Євангелія паводле Марка. У той час Ян сказав Єсусу: наставник, ми бачили чоловіка, який у ім'я Твоє виганяв злих духів, і забороняли йому, бо не ходив з нами. Єсус же сказав: не забороняйте йому, бо ніхто, хто учинив цуд у моє ім'я, не зможе одразу почати злословити мене. Бо хто не супроть нас, той з нами. І хто напоїть вас кубком води у ім'я того, що ви Христові, заправди кажу вам, не стратить своєї узнагороди. А хто спокусить одного з малих гэтых, які вірять у мене, тому лепш було б, каб повесили йому на шию млиновий камінь і кинули його у море. Коли спокушає тебе рука твоя, отсячи її. Лепш табе калекою увайсці ў жыццё, чым з двумя руками ісці ў гіену, у огонь не погасне. І калі нога твоя цябе спокушае, адсячы яе. Лепш табе увайсці ў жыццё кульгавым, чым з двумя ногами быць кинутым у гіену. І калі вока твоё цябе спокушае, вырви яго. Лепш табе з адным вокам увайсці владарства Божае, чым маючы два вокі быць кинутым у гіену, дзе чарвяк іх не памірае і агонь не гасне. Гэта слова Пана. Слово Твое, Пане, это правда, освяти нас у правде. Главное, в Христе, братья и сестры, фрагмент Евангелия Святого Марка, 9 раздела, начинается от этой сцены, когда Ян приходит до Иисуса и каже ему, что мы бачили человека, який в Твое имя выгонял злых духов, и забороняли ему, бо не ходил з нами. Вони самі, які вже досвідчили ту емоцію, яку дав їм Єсус, виганяти злих духів. Бачать чоловіка, який не ходить з ними, але так само у ім'я Єсуса виганяє злих духів. Сьогоднішньою мовою ми називаємо це екзорцисти. Це люди, святари, які дають Костюл у ладу, навіть молитися над чоловіком, опанованим злим духом. І ось апостоли бачать, що так, їм дав Єсус цю владу, і вони ось можуть це робити. Але бачать когось, хто не ходив з ними, і одразу десь ось приходять, скажімо, ми забороняли йому. Ми так, ми можемо, але він ні. Так само подобну ось сцену сьогодні читаємо в першому читанні книги Лічбов, де Пан наділив духом пророцтва 70 старейшин. І тих двох мужчин, які зосталися в лагері, які не були разом, Елдад і Медад. На них так само зійшов дух, і вони так само пророчили, але зараз прибігає до Моїсея слуга Моїсея, Єсус Навін, і каже, заборони їм, Моїсей, бо вони не тут, вони не з нами. Ось така їх Моїсей показує, чи ревнуєш ти за мене, заздрість, що так само хтось інший має Божий дар. Заздрість, або може ось це така тіснота серця. А Моїсей показує великодушність серця. Каже, як усі в народі Пана були пророками, як Пан дав їм свого
Духа. Але Ісус сьогодні, розмовляючи з Яном, одразу переводить ось цю розмову з тих інших і показує їм на їх серця. Звертає увагу на їх сумління, бо далі прагне формувати їх серце, їх віру, їх любов. І Ісус показує їм, що легче, звісно, дисциплінувати когось Божим Словом повчати. Як чую Боже Слово, то легко його віднести до когось і там одразу показати йому, де його не помилки. Але Ісус сьогодні показує і звертає увагу накеровує увагу на їх виновите серце. І показує їм, що вони потребують дисциплінувати своє сумління, своє серце. Часом у радикальний спосіб, змагаючи своїми недохопами і грехами, які, може, вже приросли до їх, до яких вони привикли, так як до того, що мають руки, мають очі, чи мають ноги. Ісус говорить, що потрібне це дисциплінування серця, свого сумління, а потім не статися тим, хто спокусить одного з тих малих, які вірять у Його. Спокусить, це значить поставити пастку або перешкоду. Станеться перешкодою у віри для другого чоловіка. Ісус показує відказність нашу і наші відносини, які не повинні бути до ближнього. Святий Якуб сьогодні показує так само і говорить про декілька грехів, які можуть ось так прирости до чоловіка, до якого чоловік може призвичаїтися. І говорить сьогодні, і знову ж каже, ви багаті, заплачьте, загласите над нашими нещастями, що приходять до вас. Отец Контрамеса сказал, что справа не у тым, как не быть богатым, а справа у тым, как не захотеть, не зауважать потребы бедных. І справді, Ісус говорить, звертає увагу, бо каже, ось кліч оплата, яку ви затримали працівникам, що жали палетки ваші, і крик жнецов дійшов до ушей Пана. Інакшими словами, грех хтивості. Грех хтивості, бо їм було мало. І вони і так багаті, і ще затримовували заплату тим, хто їх працював, хто жав палетки їхні. І це ось може бути тим грехом, про який Ісус говорить, коли каже, «Отсячи руку твою». Читаю в самому іншому місці, каже, більше щастя у тим, як давати, чим у тим, як брати. Навіть наші руки, ці вони дають, ці вони тільки хочуть брати. А все виникає десь із серця, яке, як тут Святий Якуб звертає увагу, хтиве. Ви жили, далі наступний грех, на який звертає увагу Якуб, ви жили на землі у розпусті і розкоші. Жили у розпусті і розкоші. А говорить про розпусту, про усі ті жадання часом чоловіка, які не у Божий спосіб. Это значит, что не у суженстве, не у суженской близости хочет задовольнять некие свои сексуальные прагнения. Грех розпусти, який може бути знову ж з Євангелія обозначати ось це бока, пожадливість. То, що я бачу, чого прагну, розпалюючи свою пожадливість. Не те прагнення, добре прагнення, навіть те неутаймовані, які вже починають мною керувати, якими я вже не можу керувати. Навіть та пожадливість. І ще один грех. Ви осудили і забили справедливого, і він не супротивлявся вам. Осудили і забили справедливого. Якуб тут говорить про Христа, якого осудили, справді і забили, який не супротивлявся, який
виконував волю Отця до кінця. В своїй пихі навіть це вчинили, бо полічили себе, що не мають владу це вчинити. Ставили себе вище, осудили справедливого. Навіть це грех пихи, і його може обозначати сьогоднішні євангельські ноги, про які говорить Ісус. І чоловік так упевнено довіряє тільки собі, коли упевнено, можна сказати, стоїть і не бачить, що він потребує, Бога потребує так само ближнього. І коли Ісус сьогодні говорить, що коли спокушає тебе твоя рука, отсячи її, нога чи бока, то не говорить про те, як ми калечили себе. Він говорить про той радикалізм, який часом потрібний, як ми з допомогою Божого Слова, як такого вогняного м'яча, навіть відсякали. Не відсякли, бо це раз не тримається, але відсякали рішуче усі ті грехи. Грехи пихи нашої, грехи нашої пожадливості, грех нашої пихи. Але не тільки гэты, а ўсе тыя, якія мы найлепш, можа, ведаем, а часам не ведаем. Таму менавіта патрабуем Слова Божага. Як спявалі, Слова Твоя, Пані, гэта правда, асвяці нас у правде. Патрабуем Божага правды, Божага Слова. І ў святле гэтага Слова распазнаць тыя грахі, які да мяне дзесьці, можа, прыраслі да майго жыцця, да майго цела, без якіх мне здаецца, што ўжо немагчыма жыць. А все это потреба, дорогие браты и сестры, учинить и чинить, отсякать, отказываться, можно сказать, от этого, принимать Божию любовь, принимать Божию милость, якую Бог хоче нам щодро давать. И дає кожного дня. Тому сьогодні просимо Божої ласки, як ми, справді, з Божої ласки, і умацованої сьогодні уділом в этой літургії, зустрічі з Воскреслим Ісусом Христом, змогли, так як Ісус учить, у спосіб радикально змагатися з нашим грехом, щоб приймати Божу любов, щоб жити по повноті дітей Божих. А все це зможемо чинити тоді, коли будемо з Ісусом, тоді, коли будемо з Ним переживати своє життя, коли будемо жити у священній ласці і у живих відносинах з Ним, приймаючи Його Слово, приймаючи так серйозно, як Боже Слово, а не як чоловіче, зможемо справді тим словом жити і досвідчити Його моці у нашому житті. Амен. Віру у одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и всего бачного и небачного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святлого от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, праздник якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, подле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один крест для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых, и життя вечного в будущем свете. Амен. Богу, який закликає нас до навертання, щоб обновить, умацовать нашу веру, вознесем наши покорные молитвы.
Молимся за святый костел, каб ён быў сапраўднай сям'ёй дзяцей Божых. Цябе просім, выслухай нас, Пане. молимся за нунцыяў, каб іх апостольская дзейнасць дапамагала як мясцоваму, так і паўсюднаму касцёлу. Цябе просім, выслухай нас, Пане. молимся аб супакоі ва ўсім свеце, каб усе людзі жылі ў згодзе і любові. Цябе просім, выслухай нас, Пане. молимся за нашу айчыну, каб усе яе жыхары жылі у братняй любові і згодзе. Цябе просім, выслухай нас, Пане. молимся за людзей, якія павінны прыняць вельмі адказныя рашэнні, каб яны заўсёды кіраваліся сваім сумленнем. Цябе просім, выслухай нас, Пане. молимся за нас, тут сабраны, каб мы былі гатовыя да ахвяраў, якіх патрабуе ад нас вера ў Езуса Христа. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молимся об Духа справедливости и правды, об Духа обновления у Христе нашего громадства и народу, сама даже Божьего благословения, справедливо осужденных вязней, вызволения для них. Молимся о здоровье для хворых, потребной ласки для медиков. Тебе просим, выслухай нас, Пане. молимся о Божьем благословении для всех наших парафиянов, сама дар неба для померлых парафиянов. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Божа, выслухай наши молитвы и учини, как мы, живучи на землі, милися до вічних коштовностей, і у Тебе шукали допомоги. Раз Христа, Пана нашого. Спев номер 327. вашу я вяру прийняв, Бог Отець Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме вяру з рук твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Милосердный Боже, прими нашу вяру и учини, как праз яе открылась для нас скрыница всякого благословления. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами, І з Духом Твоїм. у серце. Узносим їм до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче, Всемагутны Вечны Божа, праз Христа нашага Пана. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё змертвых-паўстанне даў нам вечнае жыцця. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей.
Święty, granicą wszelakiej świętości, temu jedności z усім Kościołem, u pierwszy dzień tydnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес i sposlał na apostołów Ducha Świętego, raz Chrysta prosi Ciebie, Всемогутний Боже. A święciwe te dary rasują Ducha Twojego, który stawi się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb, podzięku Tobie składał, przełamał i rozdawał swoim uczniom, кажучи: Darujcie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczeru wziął kielich, znów Tobie podzięku składając, podał swoim uczniom, кажучи: Bierzcie i pijcie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Wy to czynicie na moją pamięć. Это великая таямница веры. Помещаем сердце и упали Иису, признаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа в хвале. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, który wtedy Pani chleb życia i kielich zbawleni, dziękuję Ci, że uczynił nas wolnymi, stojąc przed Tobą i służyć Tobie. Покорно молим Ciebie, как всіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав ладно. Пам'ятай, Пані, про Костел Твій розсеяний по всім світі. Досконали його у любові, разом з Папом нашим Франтишком, біскупом нашим Казіміром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення і про всіх, хто в Твоїй ласці дійшов з этого світу і дозволив убачити святого обличчя Твоего. Просим Ciebie, zmiłuj się nad усіми нами, aby my zasłużyli udziału życia wiecznej, w jedności z Najświętejszej Bogorodzicą Panny Maryi, świętym Józefem i Abrahamem, ze świętymi apostolami i всіми świętymi, jakie sprzed wieku podawali się Tobie, aby z nimi i my chwalili i prosławiali Ciebie przez Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Раз Христа з Христом і у Христі, Тобі, Боже, Ojcze Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усі веки вічные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas wszelkiego zła. Daj łaskawa upokój dni nasze, do pomnożenia miłosierności Twojej, aby my byli zawsze wolni od strachu i zachowani do wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego, Jezusa Chrysta.
Бо Твое владарство и мост и хвала навеки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам просим. Не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего. Будь ласкавы, згодно з Твоей волі, даруйте вас упокоем и едностью, ки живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Спокой Пана, нехай завсёды буде з нами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супасу. Баранок Божий, Божь той, кто берет на себе грехи свет. Благословленные, покликанные на вечеру Японию. Аминь. Я не вартый, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Поэтому познали мы любовь, что Иисус отдал за нас свое життя, и мы повинны отдать життя за братов.
Всемогутный Боже, нехай найсвятейший сакрамент обновить нашу душу и тело, как мы могли стать спадкоемцами хвалы Христа, з яким разом терпимо ввящаючи смерть Ягону, який живе и владарить на веки вечные. Об'явимо 26 неділю звичайною. Дякую ще за супольну молитву, дорогі брати і сестри, на тих, хто прибирав каплицю на минулому тижні, без скарбних дарувань, за хляби, які складаються на будову нашого костьола. Хай добрий Бог узнагородить своєю ласкою. На титульній літургії 27 вересня відзначаємо спомин святого Вінсента де Поля Святара, 29-го в середу урочистість святого Михайла Арханьола в Канонінському Єрусалимі і святих Гавриїля і Рафала Арханьола. 30 вересня четверу спомин святого Героніма Святара і доктора Костьола. 1 кастричника у п'ятницю спомин святої Терези, дитятка Єзус, панни доктора Костьола. І 2 кастричника у суботу спомин святих Аньолів, Аховників. На третині так само припадає перша п'ятниця місяця, молюся на святейшого серця Єзуса, перепрошаючи за грехи наші, чоловіцтва. Чимось поступить до сповіді. І запрошаємо на всеночну адорацію Денця Ворони життя. І сьомій адорація почнеться після святої мши на 19 і протягнеться до 8 години ранниці у суботу. Перша субота місяця, день молитви на Святейшей Панни Марії дає беззаганного серця. І перша неділя, і мша святая 13:30 у інтенції живого ружанця нашої парафії. А інтенція до святарства і монастирського життя, об опеці Матері Божої у справі будови нашого костьола. Починаючи від першого кастричника, в нашій каплиці буде складатися ружанцове набоженство у звичайні дні у 18:30, у неділю після Святої Мши на 18. Отказные за проведение молитвы будут доступны группы. В понедельник Матерь молитвы, во вторник перша оружие ружанцове, у середу сім'ї суполки Матері Божої Кіпноттердам, заступник святого Антонія Падуанського, і в кожну середу запрошуємо на божество до святого Юзефа. Усім юбілятам і іменинникам, теж надходящого тижня складаємо найліпше пожадання, здоров'я, супокою в наших серцях, сім'ях і шматликих Божих ласков. Хай добрий Бог благословить усіх вас на сьогоднішній день і на новий тиждень. Прийміть дар Божого благословення. Пане з вами. Нехай вас благословляє Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокої Христа. Святий Арханьоле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю силу Шатана і інших злих духов, які нас губу душ снують по світі. Амінь. Найсвятейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами. беззаганне серце Марії, Будь нашим Святий ворогом. Арханьоле Михайле, Молися за нас. Кинула 75.
Ранок Божий, во что я на себе так и свету, благословленные покликанные на вечеру Яровую. Пане, я не варты, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Тело Христа. Аминь. Тело Христа. Тело Христа.